універсальність і унікальність Національної гвардії полягає в тому, що у неї нема тилу. Вона виконує дуже відповідальні завдання, як на фронті, так і скрізь, у всіх регіонах, містах і містечках нашої країни. Завдання відповідальні і реально небезпечні. Національна гвардія продемонструвала вірність присязі, свій професіоналізм не тільки в зоні проведення антитерористичної операції. Тільки з початку року понад 3 тисячі масових заходів, порядок на яких забезпечував Національна гвардія. Тільки в місті Києві більше ніж 500 масових заходів з провокаторами, з професійними, я би так сказав, дестабілізаторами. І спокійно, чітко, впевнено, Національна гвардія виконує свій обов'язок. Національна гвардія – це фундамент державності України. Вона стоїть на захисті України, держави і всіх громадян. Національна гвардія – це правоохранительна система, система Міністерства внутрішніх справ з воєнізованими функціями. У вас своя гордая и достаточно ясная вертикаль и функционал. Военизированная компонента должна быть готова как нельзя лучше. Правоохранительная компонента также. Мое глубокое убеждение, что в ближайшие 2 года мы будем проводить деоккупацию Донбасса. И при деоккупации Донбасса роль Национальной гвардии будет номер один. И все то, что мы делаем сейчас, направлено на то, чтобы тогда быть готовыми. Я знаю, что у нас есть высокие показатели, и мы в целом высоко оцениваем работу нашего офицерского состава и руководителей Национальной гвардии.